Отже, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Олександр Невський, один з співзасновників видавництва iGames, автор таких відомих ігор, як один з співавторів «Сірий кардинал», «Містеріум», «Моя весела ферма», «Нізам», але тих коробок просто в мене зараз немає в наявності. От, так само їхнє видавництво локалізувало багато ігор. Це є К2, «Будиночок на дереві». Ми з Сашком знайомі з 2011 року, коли я їздив по Україні і популяризував настільну гру «За волю». Тоді я долею випадку попав на їхній фестиваль, який відбувався в Меджибожі. Він просто називався «Український фестиваль настільних ігор». От, мені дуже сподобалось, я загорівся, мені просто там перехопило дух, як я побачив, скільки людей грають настільні ігри, що є більше настільних ігор, ніж я думав. Тому що на той момент у Львові ми не мали жодного нормального магазину, тобто це взагалі жодного не мали. Тобто, відповідно, нам треба було виходити з того, що можна було купити в нас. От, хлопці на той момент мали інтернет-магазин, називався він BoardGame.com.ua. Власне, Сашко, розкажи, як ти дійшов до настільних ігор, як ти докотився? Важко мені сказати, як це і коли конкретно трапилося. Настільні ігри цікавили мене, мабуть, з дитинства. Ну, взагалі, я люблю іграшки там і досі. Тобто, як всі дорослі діти. Так, це є нормою, я вважаю. А саме настільні ігри, в розумінні сучасної настільної гри, мабуть, це одне з перших знайомств, це було, мабуть, електронна версія гри «Каркасон». І до того просто я пам'ятаю, що в дитинстві я дуже полюбляв комікси, я купував їх, така була мережа «Іностранна книга», магазини в Україні. Ось, і там можна було купити комікси, і інколи там була реклама на сторінках. Так я пам'ятаю, що ніби я тоді бачив HeroQuest, там, можливо, Advanced HeroQuest, там ще якийсь Warhammer Quest. Ну, тоді я нічого цього, звичайно, не знав, що це за назви, але все це виглядало просто супербомбезно. І ось і якось мене воно закарбувалося в пам'яті. А ще з бабусею своєю я бавився в різні ігри. Вона так, це такий, якби був мій перший такий, як не знаю, якби товариш по хобі, бо вона любила грати і займалася дуже багато моїм вихованням. Ми грали в різні ігри, тобто різні карткові ігри. Ми грали, вона навчила мене грати в шахи, в шахмати. Крім того, от я зараз не згадаю, але були якісь ігри радянські, ну так, видані в радянський час. Я от щось пригадую, там було про фотоохоту, було про тварин і рослини, щось там треба було збирати. Там, мабуть, щось було, який сет колекшн. Але це, напевно, на геніальній механіці Кіні Двін було. Ні, і що саме цікаве, ні. У мене були Кіні Двін, і я тоді виписував якісь журнали. У мене от там було, да, там всякі там ці барвинок. Барвинок, так. Потім якісь веселі картинки, ну, щось типу того. Там от де-інде можна було зустріти якісь такі от кінь-двінь ігри. А от ці ігри були карткові, це були повністю карткові ігри, вони, до речі, класно виглядали, так я собі от можу згадати. І це були реально цікаві ігри, от я, на жаль, не можу знайти інформацію, ну, може, зараз просто треба краще пошукати, і це десь знайти можна. І ще були якісь в мене чи то чешські, чи то польські ігри, от декілька штук. То було засильно. Окей, але, власне, любов до настільних ігор, яка призвела з часом до магазину. Наскільки відомо, ти перше познайомився за кордоном. Ну, не зовсім, знову ж таки. Десь, коли я вчився в університеті, ми там студентами дуже часто заходили щось там собі там знайти і там купити. Це такі всякі різні стоки, типу секонд-хендів і так далі. І от там час від часу можна було зустріти настільні ігри. І от ми купили, я пам'ятаю, от був Red Race, там «Щурячі перегони». Є така іграшка, ось, ну, така казуальна. Мало відома таке, так. Ну, до речі, це не ті ну, трохи не та гра, про яку ти подумав. А яке? Це там теж кінь-двінь, щось схоже з монополією, але там є ніби середній клас,
багаті люди, ти от якби різні речі купуєш, продаєш, і ти переходиш з одного там класу там, чи там страту в інший. Ось, ми все от грали і ще якісь шукали. І от я теж, мені дуже це подобався момент. А потім так сталося, що я працював і жив в Канаді, і вже в Канаді я познайомився вже з сучасною індустрією. Так, я знайшов магазинчик, і там вже не можна було мене зупинити. Я там накупив собі іграшок. І коли я повертався додому, я вже їхав реально з валізами. У мене були валізи ігор. Люди, які мене знали, там, ну, наш такий емігрантська така тусовка невеличка, в яку я входив, і оця така діаспоряни, вони на мене дивилися як, ну, на людину, мабуть, яка... не сповна розуму. Ну так, мабуть, еміграція для нього була такою травмою, що людина бігає, скуповує якісь картонні коробки. Ось, і я їх привіз, і вже якось теж, я дивився якісь форуми, такі, я вже теж не згадаю, як вони називалися. Якісь було пару форумів, де, ну, це форуми були сайтів, що я не помиляюся, які про відеоігри писали. Uh-huh. Ось, ну, там були якісь, почали з'являтися підрозділи по настільних іграх. Там всяких прольових, по настільних, по МТГ, по ДНД і так далі. Ось, і там я теж побачив, що є люди, які цим цікавляться, і що є велика проблема, що ігри не можна купити нормально. Ну, і тоді взагалі, щось ми були більш, скажімо, відрізані від цивілізації. Тобто це або хтось привозив, або суто там десь в Києві, там в столиці, не можна було там щось купити собі. А, і ще я теж був, відпочивав в Угорщині, там побачив, якщо не помиляюся, це був світ Warcraft, World of Warcraft Board Game, така здоровезна коробка з купою міняк, теж мені на все сподобалося. Це ми ще було до Канади. Мабуть, це теж був якийсь поштовх. І от це все, от, якби, маючи валізи, я вирішив, от ми з моїм колегою Олегом, а може нам варто спробувати відкрити магазин, бо ми тоді, якби, от, просто так, таке, на хвилі, що якийсь, може, власний бізнес знайти. Ви були першим чи другим магазином? Ні, ми не були першими. Ми були, мабуть, третім магазином, якщо не помиляюся. Перший був магазин нашого колеги Антона Дерди, ось в нього був перший магазин. Другий магазин зробив Олександр Таран, теж наш такий гарний знайомий товариш. Так. Ось в нього він називався Баловнік, якщо не помиляюся. Тож коли там може подивитися цю передачу, він підтвердить, що так, називався Баловнік. Ось. А ми були треті. Ми щось довго там не могли сайт зробити. Але я з певненістю можу сказати, що це був перший український магазин настільних ігор, тому що він був двомовний. Так. Чи навіть трьомовний. Там була англійська, українська і російська, здається. Так. Там та, було тобто української досі немає в більшості магазинів, тому якби це був однозначно перший український магазин саме. Так, на жаль, що навіть зараз є така проблема. Так, ну але вона міняється в кращу сторону, та, тут певний, не без прогресу. Так. Це все ж таки призведе до того, що ми будемо мати це хобі локалізоване рідним мовою. Це тільки що була реклама видавця коміксів. Нехай роблять люди українську мову коміксів. Окей, значить це був, я так розумію, порядок 2008 року. Ви заснували магазин. Ну, бо я так це, пам'ятаю по перших так, записах на блозі. Це десь був 2008 рік. Ось я тоді ще працював, це не було моєю основною роботою, я тоді ще працював в університеті Хмельницькому. Ось там, ну, я туди не викладав, нічого, там так, технічний був такий працівник. І маючи там деінколи вільний час, я присвячував його там сайту. Ось із Олегом ми тоді пробували щось робити, там були якісь перші розчарування. Олег — це Олег Сидоренко, так. Він також є... Він є, ну, одним з двох авторів. Один це є Сашко, а другий це є Олег, ігор від видавництва iGames, які їхні авторські. Так, і тоді от Олег теж працював на іншій роботі, і от це от було такі, якби зараз мені важко все навіть це уявити. Ми тоді знімали якісь маленькі приміщення на території заводу. Так, от, бо у нас були такі грандіозні плани, ми там, люди амбітні, можливо, що тоді були. І от ми зразу вирішили, що якщо от ми робимо магазин, треба мати і фізичний магазин.
не тільки інтернет-магазин. І ми знайшли приміщення, ми його винаймали разом з друзями Олега, які ремонтували комп'ютер. Тобто половина приміщення там ремонтувалися комп'ютери, а половина це був наш магазин. Ми мали там... Але у вас там і клуб був, наскільки я знаю. Так, і там і був і клуб, і ось там щось... Пару у нас було таких поличок з іграми. І перший місяць, по-моєму, до нас ніхто не прийшов, оце пам'ятаю. І... Чи було розчарування тоді? Якась така ти знаєш, образа це... на людей, що вони не прийшли? Ні, образи не було, бо в мене була якась, ну, я так свято вірив в це. І, ну, якось, ну, от прямо я був переконаний, що це просто от треба почекати. Навіть коли ми заснували цю пошту на Gmail, це була перша наша пошта, і, так, в принципі, зараз ми її залишаємо, як основну. Теж ми чекали, що нам якісь листи будуть приходити. І в якийсь момент мені здалося, що треба лише почекати, і ми будемо отримувати більше кореспонденції, ніж тоді. Тому що до нас ніхто не приходив, нам ніхто не писав. Ну, час йшов, ми щось робили і... Ну, а на якому місяці люди почали приходити в клуб? Ти знаєш, я не згадаю добре. Ні, ну десь, може, вже на другий місяць ми когось там друзі якісь почали приходити, друзі друзів. От, бо ігри — це круто, весело і цікаво. Ось. Добре, а скільки часу проіснував магазин-клуб на заводі? І чому ви вирішили переїхати? Якщо я не помиляюся, десь рік. Вийшли ми приїхати, тому що це не було рентабельним. Ось. І плюс ми переїхали до моєї мами в майстерню. Вона нам віддала половину майстерні, щоб ми там могли працювати. Ну, це добре. Ну. А яка б різниця була в площі між майстернею і клубом на заводі? Чи був, що було більше, що було менше? Ну, майстерня була трохи меншою, коли там ми працювали разом з мамою. Ну, мама ввечері йшла додому відпочивати, а ми там ще могли щось пограти. Якщо не помиляється, якось так було. Да. Ну, ми тоді на щось нам було якось, ну, дуже радісно, що нам треба відмовлятися від власного приміщення. Ну, це був такий варіант. Там, тож кажу, що це були такі буремні часи, коли всякі були ідеї, що треба, можливо, все завершити. Ну, тобто, сильного попиту не було. Ні, ну, це... І трохи було розчарування, я так розумію. Це було нормально для будь-якої справи. Тобто, є в тебе якийсь момент успіху, да, є якийсь там якась зневіра. Ну, це нормальне життя так. Функціонує все. Я так розумію, що 2011 рік ви, власне, заснували видавництво iGames чи раніше? Ну, мабуть, що так. Ну, все почалося з першої локалізації, ми просто бачили, що от... Ну, чому вибрали саме локалізацію, а не свій продукт? Ну, по-перше, тоді просто свого продукту не було. Просто якісь ідеї до мене були і бажання щось своє, зробити своє. Мені здавалося, що ну, це можна взяти і зробити. Чому це не зробити? Це ж можна. Ну, так. Ось. Ну, чому впала перша локалізація? Перша локалізація iGames — це була гра К2 про альпіністів, які піднімалися на гору К2. Все теж так, якби, ну, трохи сумбурно і так, навіть не знаю, це як пояснити, ну, взагалі тоді майже всі ігри в РФ, ну, це все взагалі хобі, там раніше почався розвиток, і там вже з'являлися видавці, ті, хто... Ну, тоді найбільшим це був Смарт, напевно. Ну так, тоді той період. Звалися Смарт, потім там Мірфентезі, Смарт. Потім зараз Хобі Волк. Хобі Волк, так. Ось, потім там були, ще там Мосігра була, Ігровєд, який зараз лайфстайл, ніби так він залишився. Ну, коротше, там у них свої є. Тобто я зараз ще так особливо не цікавлюсь. Вони це була можливість отримати ігри. Не тільки замовляючи їх там десь за кордону, вишуковуючи якісь там магазини, знижки і так далі. Ось, а і от ніби у постачальника. Правда, їх завозили все, так розумію, якось, не знаю, в валізах там. І в мене теж було таке постійне бажання, що ну, ми ж теж можемо зробити локалізацію. Треба зробити локалізацію, стати локалізаторами, вийти на новий щобель. Ось, Олег, звичайно, трошки більш такі, якби, зібрана людина, більш практична, прагматична. Він казав, ну це ж стільки проблем. І ми тоді шукали, знову ж таки, ми шукали постачальників, і ми вийшли на Rebel. Ну, ніби,
Це наші найближчі сусіди, там подалі від Rebel — це польське видавництво. Так. І ми написали їм листа, що от хочемо в них закуповувати продукцію. Ми, до речі, там декільком тоді теж у нас не було такого якогось там гальма, що от, ну, ми написали там туди, написали тому видавництву, там FFG написали, там ще кудись написали. Uh-huh. Стукалися всі двері. Ну, так і треба робити. І відкрив тільки Rebel. Ні, до нас ще, до речі, там ще були деякі німецькі видавці, які нам відповіли, але тоді вони, їх дуже цікаво в ринок 40 чимось мільйонів людей, але його відсутність, скажімо так, лякала. Тобто наявність людей не означає наявність ринку. Так, ну вони готові були ніби якось співпрацювати, але від нас хотіли інвестиції, які ми собі тоді не могли ніяк дозволити. Ось і Rebel запропонував, в них якраз, я тобі, знаєш, навіть не так скажу, як це сталося. Якщо я не помиляюся, навіть не ми до них написали, а є такий чудовий сайт BoardGameGeek.com.ua, є там така... BoardGameGeek.com. І BoardGameGeek.com.ua теж. Ну так, це найкращий ось сайт. І там є така класна акція, називається вона Secret Santa. Secret Santa, тобто таємний Санта, коли ви даруєте подарунки, але той, хто отримує подарунки, не знає, від кого вони. І ось. Ну і якби там є перелік магазинів, де можна купувати подарунки для свого, от, свого таргета, якщо ви Санта, в різних країнах. І якщо ти маєш магазин, ти просто додаєш. І от в розділі от Україна, там зазначена була Україна, але по-моєму, що там не було магазину. І ми написали себе. Я так розумію, тоді хлопці з Rebel, вони готували К2. Це теж тоді ж Rebel тільки так розвивався інтенсивно. І вони шукали партнерів. І вони нам написали, по-моєму, пропозицію, що от, хочете. Вони нам пропонували тоді ще Єврогру, ось не пам'ятаю, як вона називалася, чи Кафідрал, щось таке, якесь таке. От є Євро, я вже не пам'ятаю. Може від Сухого, там такий автор в них Сухий. Так, ніби так, в нього там зараз от вийшла Пульсара гра, а до того в нього було там про збирачів податків, там ще деякі, ну такий відомий доволі автор. Ось. Чи Базіліка якось так називалась. І було К2. І от ми подивилися, що ми хотіли щось таке сімейне, цікаве. Аля от Ticket to Ride, це от одна з моїх і Олега улюблених ігор. І от ми подивилися на той момент. Та, ну і навіть зараз, як Ticket to Ride вважає шедевром на всі часи. І К2 нам ну, чимось нагадало, теж там були якісь маршрути. А так як я дуже люблю всякі там мандрівки, там, як це зараз називають, я вже якийсь не волкінг, там футінг, там, тобто брати наплічника і йти в гори, по-простому. Тому мені це дуже було цікаво якось, і ми вирішили її локалізувати. Ось це, знову ж таки, ми там десь позичили грошей, зробили переклад, до речі, мені здається, доволі якісно ми тоді переклали, у нас не було ніяких. Тоді було навіть такою зданістю, що всі локалізації, які виходять, то там є якісь десь там проблеми з вичиткою, так, а от Олег дуже так підійшов до цього, що ну, ніби непоганий був переклад. Окей, ви там, наскільки пам'ятаю, це перший тираж був 500 штук? Будь-будь, так. Так, 500 одиниць. Так. От. І я так розумію. Чекай, от ви видали К2, і здається, ж 11-12 рік ви ферму видали свою. Ну так, тому що. Мабуть. Ну, як було з фермою? Ферма, а потім був Нізам. Ну, скоріше за все, так. Ми тоді проводили цей фестиваль. Ми шукали, як можна робити ігротеки. Ми дивилися, як роблять у світі ігротеки, і от треба десь робити. І в нас є чудове місце Меджибіш, там дуже класний директор, кого я поважаю, який реально такий патріот і людина, яка намагається, ну, щоб ця фортеця стала такою культурною локацією, де проводяться різні заходи. І там проводився фестиваль
середньовічної культури, середньовічний меджибіш, якщо я не пам'ятаю. Як зараз пам'ятаю, як я приїхав, і я приїхав на фестиваль настільних ігор, а там купа п'яних рил, які там в обладунках б'ються між собою, там гал стоїть, шумить, такий, думаю, боже, куди я приїхав. Але було дуже гарне тихе приміщення для ігор, яке, тобто шуму того з вулиці взагалі практично було не чути. От, і що мені тоді ще дуже сподобалось, що дійсно, що приїхали люди, які приїхали суто грати. Тобто не було якихось таких, ну, були, звичайно, ті, що приїхали попити і побитися. Вони теж грали. Так, але вони теж приходили і грали ігри. От. Чому в них дуже попитом користувався цей «Гра престолів», гра стратегія. Чому тоді ще не було цього серіалу, це ті, хто читав книжки, але серед цих реконструкторів, ну, там була популярна книжка. Окей. І я, власне, пам'ятаю, що тоді ви тестували декілька своїх прототипів. Це гра про мурахи, «Моя весела ферма» і щось про бджіл та про вулики якось. Так, так. Це Оля робила, це дружина Олега. Ось вона зробила, в принципі, прикольна іграшка. Ну, але, типу, першою видали ви «Мою веселу ферму», я там пам'ятаю. Там так, от так було. Ми робили, от, коли от ми мріяли десь робити ігротеки, ми просто подивилися навколо, зрозуміли, що на ігротеку не прийде багато людей, а ми потребували якоїсь там популяризації. Ну, вона ніколи не є зайвою, але в той час це просто була необхідність. Тобто ми тоді всіх наших там партнерів, хто теж займався іграми, там заохочували, там казали, хлопці, давайте робити разом це все, хобі розвивати. І ну, на ці фестивалі лисарські я і раніше їздив. Я просто знаю, що там є люди, там є багато людей, які цікавляться історію реконструкції, тобто це вже якраз, в принципі, аудиторія, яка може зацікавитися настільними іграми. Ну, це аудиторія з різних міст, тобто вони можуть щось побачити, десь щось розповісти про це. І просто там є туристи, тобто ну, це реально місце, де є рух, тобто є потік людей. Ось. Ну і ми тоді домовилися з Костіком, це Костєт такий є. Хлопець, ось, доволі відомий в широких колах лицарів і реконструкторів. Він якраз організовував ці фестивалі, що от ми хочемо таку ж атракцію їм запропонувати, і їм ніби додатковий якийсь там, не знаю, спосіб відпочинку. І, ну, і нам є можливість якби розповісти і показати настільні ігри і плюси. І плюс це... Почекай, щоб я мав що вирізати. 1, 2, 3 плюс. І плюс це ніяк не заважає лицарям, бо лицарі в тому приміщенні нічого не роблять. Тому що будуть спати. Ось. І от про авторів, як ця штука вилізла. Мабуть теж, що ми бачили, що десь почали робити якісь ігри на пострадянському тому таборі, так? А, ну то я, власне, згадав, що брати Дімбіцькі тоді привезли дуже багато своїх проєктів. Так, в них класні були ігри, до речі, класні автори. Тоді ще от була така хітова іграшка, називалася вона «Зелье варенье». Ось, робив її російський автор Мачин, якщо не помиляюся. Ніби так. Ось класна іграшка, на той час реально вона була дуже крута. Їх зараз, до речі, перевидали. Називається вона, ну її перевидавали як варенье, а зараз це ніби щось там кулінаріум чи щось подібне. До речі, ну класна така на збір сетів. І ми теж подивилися, що ну, якщо от ми локалізували іграшку, ми подивилися, як це працює, ну ж набагато простіше придумати щось самому, і тоді там, умовно, ти як мінімум не будеш платити автору за це. І можна робити якісь свої там ігри. І от вирішено було зробити цей конкурс авторів. А, я ще згадав, тоді ще наш теж товариш Денис Лоншаков. Ось, Денис, привіт, якщо ти бачиш. Він робив гру Рутенії. Робив він її разом з Сашком Тараненко, тим самим, який Тараном. Ну, Тараненко він взагалі, ну, так, ну Таран. Який робив оцей магазин «Баловнік».
І вони тоді на Есен їздили, зайшли в топ БГГ на Есенівський. Тобто, ну, класно, це все тоді. Дуже шкода, що гра так і не вийшла на масовий ринок, може колись вийде. Маю надію, Денис її дотягне. То... І от ніби ми тоді побачили, що є от автори, треба зробити конкурс. І на цей конкурс я ще взяв свою іграшку, яку показав спочатку Олегу. І Олег, от, мовно, от з цього моменту став моїм соавтором, бо багато Олег переробив. Ми там переробили балансові питання. Тобто в мене просто була ідея така, щось мені хотілося, а-ля там от, ну, скажімо так, поділити структуру раунду на якийсь там природній процес, тобто як там є сезонність, та, там зима, літо, осінь, ось, і от щоб тваринки, і я от згадав, що от ми з бабусею моєю грали там, треба було малювати тваринку, і ти от, ну така дитяча гра, що ти не знаєш, що це за тваринка, ти її там малюєш, там, потім складаєш. Ось, ну, типу такого принципу. Так, я собі думав, класно, бо якщо вони будуть там вибільшувати ці тваринки, рости там, так? Да? Так, ну це такий найбільш фановий момент, який всі люблять в тій грі, бо вони такі стоять довгі, як сардельки. Так, так. І ось, ми з Олегом тоді її і докрутили, взяли її з собою. А, і ще, крім того, перший такий графічний прототип нам зробив Міша Маргітич, теж доволі такий відомий хлопець з цієї тусовки, він ще має псевдонім Манкі, він класний дизайнер і художник, ось ми там співпрацюємо і досі. Він зробив такий більш графічний, стильний прототип, но ми хотіли чогось такого більш, типу, банально мімімішного, типу так. І от на форумі boardgame.com.ua була спроба зробити Stalker Quest, така була ще гра, там і долучилися хтось там до її розробки, там це був ніби така модифікація Dungeon Quest, але фанатська. В якийсь момент я побачив, що ну, такі ідеї там генерую я і ще один хлопець, і більше ніхто там ніби цікавився. Ось, і от саме через цей Stalker Quest до мене написав Леонід Дебургер. Теж такий наш товариш. Художник з Хмельницької області. Ні, він не з Хмельницької області, звідки? Він з Млинів. Це Рівненська область. Це Млинів. Ось. Він мені написав, що може помалювати. Причому малювати це навіть як волонтер. Тобто от, йому просто цікаво. Навіть на БГ десь є сторінки, якісь іначе, ще не помиляюся. Але Stalker Quest залишився от таким Stalker Quest'ом з форума. І я сказав, що от Льоня, нам треба тваринок намалювати. І Льоня забабахав класних тваринок за тиждень. Це, мабуть, одна з найшвидших оформлень ігор, які я взагалі ну, в своїй от, роботі зустрічав. Та, ось, от ми це забабахали. З Олегом там, Олег доробив баланс, Льоня домалював, і це все отак от збиралося, ну, просто по фану, тобто ніхто серйозно до цього не ставився. Хоча, ну, Олег вже тоді казав, що йому, в принципі, цікаво, як продукт ніби виходить, може з цього щось і вийде. І ми привезли його на цей от конкурс. Там, до речі, теж був такий цікавий випадок. Приїхали хлопці декілько з Росії, і був вже відомий такий автор, причому на міжнародному рівні, Юра Контраверто, а фамілія це Юрій Журавльов, класний автор, і він тоді привіз свою іграшку «Зоомагія», вона називалася якось так, і там теж були такі, ну, якби, з двох половинок складалися там, якісь істоти там, чи тваринки. Я пам'ятаю. Він ще пам'ятає, як мені сказав, я побачив вашу гру і подумав, що я пам'ятав правила, ви в мене там її сплеятав. Ну так співпало, що у нас ободвох там тваринки складалися з чогось. Ну, ігри були різні, там якби з Юрою дійшли до консенсусу, що ну, це такі різні ігри, тут ніхто ні в кого нічого не поцупив. Були ще якісь автори, там, ну так всіх зараз не згадаю, от були брати Дембіцькі. Ось, у них дуже класні, потужні були проекти, причому різнопланові. Там, всі ігри були, ну, можливо, не на фінальній стадії,
але мали великий потенціал. Дуже шкода того, що вони так і не реалізовані, бо потенціал там був на той час, мабуть, на пострадянському просторі, мабуть, найбільше, я би сказав, що це були найкрутіші розробники, мабуть, ну, моя точка зору. І ще Міша, він малював, крім всього іншого, він, до речі, зараз малює, він є лікарем за фахом, але професійно малює, і малює він зараз для такої інді-компанії, як Valve. Для Доти, я знаю, що він робить багато сетів, і ось це такий один з теж з перших, хто в Україні це професійно робить. Ну, тобто, і наша ця от ферма, якщо ти пам'ятаєш ще одного нашого товариша, сноубодів, Влада. Так, сноубодик, ми тебе чекаємо, да, чувак, дуже чекаємо. І Влад сказав, що... то відео, напевно, вийде пізніше. Але сноубодик мені обіцяв, що він на гікосферу не приїде, але приїде на ігросферу. А ігросфера буде в травні, так що сноубодику, я пам'ятаю твою обіцянку. Ось, то це, то Влад подивився, сказав, що типу, ну, це ніби може бути прикольна сімейна гра. А він тоді про Влада. Влад колись вів власний блог в ЖЖ, називався Сноубоді. Лайфджорнал. Сноубоді, так, щось таке. Так, і він був присвячений настільним іграм. Дуже гарний був блог. Класний був блог, да, там він і займався ще перекладами. Так. Я пригадую, що багато тоді людей користувалися перекладами Сноубоді. Ось, і от якось так весело ферму ми... Правда, ніби ще в той тоді Smart, чи там Хобі... Ні, тоді вже був Хобі Ворот. Ще Хобі Ворот, і вони захотіли її, тому що вони якраз був бум Агріколи. Агрікола вийшла в світ. До речі, офігенна гра, дуже її люблю. Всім раджу. Класика, яка от недавно грала. Є гра, яку ти не любиш? Ні, ну ігри, які мене не дуже цікавлять, які прибавлюють. Наприклад, Агрікола, от, це така єврогра, яка... Ну, от, для мене вона займає своє почесне місце, і от я порівнюю з сучасними деякими євроіграми, ну, Агрікола просто їх, ну, реально, там настільки все круто, респект, і це реально шедевр. Не грали, зіграєте обов'язково. Ось, і в них такий був, типу, що це Агрікола для дітей. Ну, там в Агріколі теж є такі режим сімейні, а це ще ніби ще простіше. Mm-hmm. Ось, і ми з ними підписали перший контракт. Ще в нас хтось хотів, але ми вирішили з ними підписати. Ось, це так ось відбулося. Чекай, але вийшла в Україні перша версія моєї веселоферми, а потім через декілька років ви випустили доопрацьовану нову версію. Так. Але давай не будемо туди бігти вперед, ще вступово. Ти ж бачиш, прямо такий якийсь, це, не знаю, якийсь літопис виходить. Нічого страшного. В 11-му році, якщо не помиляюсь, ти мені показував Містеріум. Так, Містеріум дуже довго розроблявся. Ну, але він, бачиш, як показала практика, він то говорив, ну, вартував. Бо я пам'ятаю, що ми прототип грали на полі від Клюедо карточками від моєї веселої ферми. Від руки намальована була рослини, і це була зброя. Ну, але, типу, не з метою використання артів, а з метою просто, ну, заміни, поки не було карточок зброї, того всього. От. Ну, я вам скажу так, що з 2012 року Містеріум помінявся дуже сильно. Ну, я б не сказав, що базова ідея була сама. Ні, базова, та, окей, типу, але, ну, тобто, ну, це зовсім інше. Містеріум міг би вийти раніше. Він би міг би з'явитися там, не знаю, у 2012-му легко. Ну, у нас на рік ми затрималися з графікою, з пошуком художника. І там були свої нюанси. Там ми якби у нас були домовленості, але, на жаль, вони не були реалізовані нам терміново. Ми почали шукати вже в такому віччі художника. До речі, дуже якось теж пофартило. Знайшов я художника, так випадково, ну, зазвичай такі от пошуки там якихось там фріланс по сайтах мало що дають, тому що це більше якісь такі особисті контакти. Або там хтось тобі напише, там бачить, що займається іграми. А це я так знайшов, мені дуже сподобалася манера виконання, і от ми почали з Дарт Гаррі працювати. Це дуже чудовий художник, він з Москви.
Дуже шкода, що ми далі не продовжили. Ну, в сенсі, що ну, класно було, ми попрацювали. Ми майже рік з ним малювали, да, десь приблизно рік. Це дуже довго, але він реально такий, якби він один це все робив, і там були зміни, там, ми там щось шукали, пробували. І ось. Так, да, Mysterium десь. Тоді у нас було в розробці Mysterium, були пірати, вони майже, по-моєму, одночасно запускалися в розробку. Ну, але ще ми забули про Низам. Ну, Низам взагалі такий проект, а-ля там хотілося щось просте зробити. Ну, він дуже. Низам дуже атмосферний для мене, наприклад. Низам. Він мене асоціюється з горнятком чаю і з якимось таким, знаєш, такою ламповою атмосферою, тому що гра дуже спокійна і, ну, така, ну, не треба нікуди спішити, собі сидиш, думаєш, типу. Ну, і... по-перше, ми хотіли зробити гру, да, таку, якби. Ми щось надихалися якимись відеоіграми, там навіть той самий Mysterium у мене це було якісь спогади про дитячі такі роки, коли я грав різні адвентури, квести, там, да, як зараз називають їх там. Зараз вже є якийсь пошук предметів. Ну, раніше це все було квести. От, квести там, від LucasArts, від Sierra, така була компанія різні, і міст. От, до речі, Mysterium, сама назва. Я коли шукав назву, бо вона спочатку називалася у нас таємничі знаки. А потім, коли вже треба було. Як називається перше доповнення до Mysterium. Так, так, так. Потрібно було якесь щось таке звучне і бажано латинкою, щоб писалося на більшості мов однаково. Бо назва Mysterium. А і як потім я шукав в Гуглі, я знайшов, що Mysterium це щорічний конвент фанатів відеогри міст. А відеогра міст це якраз такий. Про матір всіх от адвентурних ігор. І мені вона подобалась, і от реально, от ми, якби я думав, як зробити от такий от квест-адвентуру на столі, і щоб ці всі ці загадки генерувалися кожного разу по-новому, і от, от Mysterium якраз от результат цих пошуків. І ось воно так все співпало. Ну, повернемось до Низама. Низам робився, от, навіть у нас була така концепція, зробити щось маленьке, щоб воно коштувало там, там до 100 гривень, але ніби навіть зараз майже так коштує. Це воно коштує далі до 100 гривень. Це була остання іграшка, яку ми друкували в Україні. Ну, до речі, там у нас якість, в принципі, ми тоді вийшли на нормальні, ми знайшли більш-менш нормальні. Друкували її, ну, хлопці друкували її у Львові. Ось, ну, зараз ми друкуємося в Китаї, тому що там можна зробити більше опцій. Ну, для карткової гри тоді це було норм. А фішки нам робили в Карпатах, до речі. Ми шукали, де можна таке робити, а знайшли тільки в Карпатах. Там. Вони навіть, там люди жалілися, що там колір такий в них неоднорідний. Ну, це за рахунок того, що там якісь майже там екологічні фарбники люди використовували. Це ручна праця, там, ну, такі от. Свої нюанси, ми там пам'ятаємо мішками там людям там, там з Карпат їх передавали, і ми там їх віддавали на виробництво. Ось то Низам, мені здається, там основна була проблема, що ми хотіли зробити його дешевше, а от якщо б ми зробили самі карточки. Ну, якби картонними, от їх рухати було б можливо легше. Ну, може так. Ну, але це. Ну, це б коштувало дорожче. Ось. Так. Це така гра, до речі, от, іноді, ну, не можу сказати, що це улюблений проект, а от, ну, просто така гра. До речі, я забув показати піратів Семеморів, дай мені коробку. Це ще одна гра Сашка і Олега, пірати Семеморів. Так, ось, то іноді я звучаю людей, які реально не подобаються Низаму, саме ти кажеш, такий медитативний, ну, характер. Бо вона дуже-дуже така якась спокійна, ну, тобто всюди десь треба там спішити щось приймати рішення. Ти тут сидиш, нікуди не поспішаєш. Ну, тому що та там даунтайм може бути великий, але в твого супротивника, в іншого гравця, теж буде даунтайм великий, тому що теж він хоче не поспішати, сидіти, ну, просто. Там ще є ж варіант з цією перлиною. Ми виглядали в поїзді, кудись ми їхали, чи на якусь ігросферу, чи куди. От, це був ще один варіант, до речі, мені подобається більше, ніж стандартний. І ще якийсь ми. А, якийсь там
веселка чи якось так? Так, веселка первинна. Ви викладали її на сайті? Ні, веселка є в базі, а там... Ні, було... є перлина в базі, а веселка завантажувалася. Точно, та, ну, так, там картка є на перлина. Ось. А от у нас була така якась ідея, щоб викладати нові режими гри, то от є ще один режим, в Олега він десь записаний, може колись ми його знайдемо. Окей, значить, після Нізама вийшов Містеріум, за Містеріум вийшли пірати. Так. За піратами доповнення до Містеріума, потім Сірий Кардинал. Так. І локалізація Будиночок на дереві. Так. Чому вибрали Будиночок на дереві? Теж це така якась... Теж можеш дати коробку, можемо показати. Історія цікава була. Ми шукали нові ігри для каталогу, і на BGG я просто побачив саму обкладинку, і тоді ще про гру ну, майже нічого не було відомо, і таки готували до кікстартеру, ну, тобто, мовно, автор от завантажив, просто зробив сторінку, таку собі застовбив місце, і завантажив в обкладинку ще якісь декілька світлин, там, як вона виглядає. Mm-hmm. І це класний, до речі, автор, він доволі багато ігор от, такого формату, невеличких, прикольних сімейних ігор, щоб я от зараз не спутав. Так, Scott Alms. Ось. І от до Scott Alms ми написали, що нам цікава ця гра. Потім наш німецький партнер Денис, тепер от, той Денис, який займався Ротені, він є німецьким видавцем і має німецьке видавництво, він керує Тугік. І Денис, якби наш як дистриб'ютор в Німеччині, взяв собі його в цей проект в каталог. І навіть потім він вже і в Польщі вийшов, тобто ми якось ну, вдало його знайшли, мабуть, угу. Він нас знайшов. Окей, а скільки зараз є проєктів в роботі видавництва? І скільки ігор планується цього року видати? Ну, по-перше, я зараз спробую це. Так, систематизувати. Я просто хочу робити ремарку, що десь після Сірого Кардинала ми з Олегом якби кожен концентрувався на своєму напрямку, який там, не знаю, цікавіший. Не, ну, тобто ти почав розробляти свої одноосібні ігри без... Ну, так, якби, тобто ми якби, працюємо разом, то, але Олег концентрується на видавничих справах, на фінансових, юридичних питаннях. На твоїні. Ну, ніби займаюся саме студією. Тобто угу. Олег це, можна сказати, видавництво iGames, а я студія iGames. Ось, студія iGames навіть ще має одного зараз хлопця, який з нами працює, Артем Яворський, він молодий автор. Маю надію, що він себе реалізує і ви про нього почуєте дуже скоро. Ось. Тому я не дуже добре знаю всі конкретно плани, я так буду називати, то, що от мені відомо. Бо може щось. Тобто це не 100% інформація в тому сенсі. Ну, в плані от саме часових якихось там. Ні, ну назву мене не цікавить кількісно. Тобто, щоб не спойлерити. Ну, назва місці простіше. Ні, ну знаєш, тобі ти там заспойлериш, типу буде не цікаво. Строки, так, строки от, та, ну, до кінця цієї весни мають з'явитися на поличках магазинів «Наше море». Без нас. Чого? Ну окей. «Наше море» — це «Mare Nostrum». Так. Нове доповнення до «Містеріуму», в якому буде нарешті та ширма, яку довго чекали. Ось, і будуть карти мотивів ще в цьому доповненні. Потім, в роботі, я маю велику надію, що це буде до кінця цього року, з'явиться Alibaba, це дуже класна сімейна гра. З'явиться Park Manager, це локалізація гри Habitats. Далі з'явиться гра, от, я не пам'ятаю, чи визначилася з назвою, вона в оригіналі має назву Iconicus, польською вона локалізована як гра на емоції,
А в нас вона буде щось аля тема там, чи телепатика, не пам'ятаю. Там щось декілька є варіантів. Не скажу, на якому зупинилися. Можливо, ще в пошуку. Ну, а, прикольно, її привозили на гікосферу першу. І там її рубали просто. От кожен майже день в неї хтось грав. Вона весела, така доволі простенька. І гра, яку можна взяти з собою там, в кишеньку і поїхати до друзів. Це ось те, що я точно пригадую. Окей. А над скількома проектами зараз працюєш ти? Ну, як студія, ми працюємо зараз над трьома проектами. Ну, я не беру до уваги якісь прям зовсім там драфт-прототипи. Угу. Це Єврогра, яку я дуже хотів спробувати зробити, бо в мене була така якась божевільна мрія спробувати зробити Єврогру. Взагалі, якби, у нас таке вийшло, що ми, як і з Олегом я робив, різні абсолютно за жанром ігри, так і далі мені хотілося і там себе спробувати. Ось, я грав вже в розробці майже 2 роки, можливо, трошки більше. Подивимося, що там, яка її доля чекає. Ось, потім є 2 патігейми, таких легеньких гри для компанії. Це 13 скелетів у шафі. Ніби з назви вже визначилося. І ще одна гра, мабуть, назва там буде клуб, детектив-клуб. Ну, мабуть. Зараз це такий найбільш вирогідний варіант, який залишиться. Це от такі ігри, які ми зараз розробляємо. З тих 3 проєктів є якісь, які тобі найбільше подобаються? Чи всі однаково подобаються? Ну, всі свої ігри ти любиш, та, або ти робиш їх. Це. Ось. А суто, як видавець, якщо от я абстрагуюся там, і себе там буду якби, робити такого от, суто видавця, та, то я, мабуть, скажу, що детектив-клуб, мабуть, найцікавіший для найперспективніший проєкт. Ну і він мені реально подобається, бо гра цікава вийшла така, який мікс різних речей. І він дуже класний, емоційний, тому що коли граєш і дивишся, якщо людина класно там змогла пояснити свої асоціації, і всі там зробили помилкове судження, як вони на їхньому обличчі, вони там, як, це не ти. Ну, так, ну, гра цікава, ми вже її пробували декілька разів, в принципі, я пробував всі проекти, над якими зараз працюю, Сашко. Навіть не знаю, що додати. Я думаю, що на сьогодні ми закінчимо. В принципі, тем для розмов ще й багато. От ігросфера, яка відбудеться, так само історія. Трендіти ми можемо дуже довго, бо якби до вашої уваги 2 таких старих гіка. Бородатих. Так, ми, мабуть, вже зростик з тобою динозавр. Ні, ну, такі собі, так. Ну, власне, от я думаю, що буде цікаво. Динозаврам таким самим, я не знаю, як молоді, мабуть, це не буде цікаво. Вона переїхала мене похвалити, ну, якби, не без того. Ні, ну, без розтика взагалі мало що відбувалося в нафільних іграх, насправді, це такий, не зможу сказати, сірий кардинал, але людина, яка, ну, реально, ну, є люди, яких ви можете знати, бо вони там десь з'являються дуже часто в інфопросторі, є люди, які багато чого зробили. Ти розумієш, я це виріжу. Я би насправді хотів би в наступних, не знаю, випусках програми назвати це, поговорити про ігросферу, про більше, напевно, про видавництво. Там, якщо вдасться ще Олега до нас затягнути, то буде взагалі прекрасно, бо можна буде зробити щось дуже цікаве. Ну, якщо вам цікавий такий формат, ми трендіти можемо багато. Так, можна якийсь навіть, знаєш, лайвстрім, типу, там запридолиться, так. Питання, якщо є, друзі, ми так само можемо. Може детальніше, знаєш, по іграх поговорити, тобто як зародилася ідея, тому що, ну, про Mysterium, так, тобто зараз це є найуспішніший проєкт на даний етап, однозначно. Тобто йому можна приділити однозначно цілий випуск, плюс там повідкривати всі доповнення, ще як приїде ширма, тут буде все так, знаєш, в коробках стояти, знайду. От, так що наразі, друзі, бувайте. Дякуємо за увагу.
Па-па. Па-па.